Ну, давайте, поки немає Саші Равського і Банаха, я просто нагадаю, що там було, коли Христі не було. Так, а де тут? Так, тепер... давайте розкажіть, що там без Христі було. Чекайте, я тут щось не поняв. Ага. Господи, з тим шарінгом. Значить, про що мова йшла? Мова йшла про напівгрупу, яка називалася «Ін нескінченість» і «Іде нескінченість». Значить, десь ще 28 червня Савчук доповідав на семінарі, і Тарас Онуфрович поставив деякі питання стосовно цих напівів. Що таке «Іде нескінченість»? Якщо ми беремо напівгрупу всіх часткових ізометрій цілих чисел, так? Відносно значить, які мають таку властивість, що їх область визначення, область значень є коскінченними. То цю напівгрупу там досліджували Безощак, частково її там досліджував Дорошенко, як під напівгрупи. І також в нас був такий результат, що ця напівгрупа є напівпрямим добутком групи ізометрії цілих чисел, яка діє над вільною напівградкою з одиниці. Відповідно, так само і n нескінченість це напівгрупа, тільки замість z взяти просто n коскінченних часткових ізометрій натуральних чисел. Ну і от це один цій групі якраз присвячений один з таких великих розділів дисертації Савчука. І на 28 числа минулого місяця на семінарі, коли Толік доповідав, Тарас Онуфрич поставив їх два питання. Перша річ: напівгрупа і n нескінченість є під напівгрупою і d нескінченість. Ну чому? Ну, тому що якщо ми маємо будь-яку часткову ізометрію натуральних чисел, то її можна продовжити до часткової ізометрії просто всіх цілих чисел. Ну, з яких міркувань? Та хоча б з тих міркувань, що будь-яка часткова ізометрія натуральних чисел це є просто часткова ізометрія, повна часткова ізометрія натуральних чисел. І друге питання було таке, що от Безощак показала, що ця напівгрупа іде нескінченість, вона є скінченно породжена. І друге питання було в тому, що чи ІН нескінченість є скінченно породжена. Ну, виявилося так, що відповіді на ці два питання є негативні. От минулого тижня, значить, доповідь була присвячена, значить, тому, що ІН нескінченість не вкладається в ІД нескінченість. Принцип, тобто перший крок був, це введення, яке, ну, ця ще напівгрупа нам буде трошки потрібна. От я, правда, зараз просто я не бачу, хто є. А є Тарас Онуфрич, бо я нікого не бачу. Щось я його не бачу. А, є вже Тарас, бо я просто нікого не бачу, хто є. Я бачу, що є тільки 8 чоловік. Значить, і нас... 7 чоловік, один вісключок. Ну, говорите, в мене є Саша Равський, я там щось нічого не підписано. Я але і чую голос Олександра Віталійовича. От. І ідея якраз полягала в чому, що я нескінченість складається ізоморфною іде нескінченість, в тому, що іде нескінченість не містить ізоморфної копії біциклічного моноїда. Тобто, якщо надалі, от ізоморфну копію і n нескінченості біциклічного моноїда будемо розглядати як напівгрупу CN, ми надалі її позначаємо так, яка породжена двома перетвореннями натуральних чисел альфа і бета, так? Де альфа і бета, ось альфа визначене так, а бета, відповідно, визначене як обернене до нього часткове відображення. Бо я вже нарешті отримав, бачу, хто є. Добре. І
І от перший крок це було доведення того, що сама напівгрупа йде нескінченість, не містить копії біциклічної напівгрупи ізоморфної. А далі виявив, оскільки ін нескінченість містить напівгрупу CN, це просто під моноїд ін нескінченості, так? Ну то відповідно зрозуміло, що ін нескінченість не вкладається ізоморфно в ін нескінченість. Тоді природньо виникло таке питання. А що собою представляють гомоморфізми з ін нескінченість в ін нескінченість? І виявилося, от ми минулий раз щось там сперечалися на рахунок цього, так? Виявилося, що такий факт, що гомоморфними образами цієї напівгрупи є лише або одноточкові підгрупи, або Z2, або нескінченна циклічна група. Ну, доведення, виявляється, не є таким складним, просто використовується знову напівгрупа CN, і оскільки іде нескінченість не містить напівгрупи CN, а CN ізоморфний біциклічному моноїду, то відомий є такий факт, що будь-який не ізоморфний гомоморфний образ біциклічного моноїда, це є циклічна група. А отже, цей гомоморфізм породжує якась групова конгруенція. І от і факт полягає, ідея доведення є дуже простенька, просто показує, якщо розглянути напівгрупу CN, то будь-який демпотент і N нескінченість він лежить між якимось, між одиничкою моноїда CN і якимось ідемпотентом моноїда CN. Оскільки ці два ідемпотента склеюються в одну точку під час гомоморфного образу CN, то звідси зразу ж випливає, що всі ідемпотенти будь-якої напівгрупи S чи будь-якого підмоноїда в цій напівгрупі, так? В напівгрупі часткових майже монотонних коскінченних перетворень множини натуральних чисел, вони відображаються всі в одну точку. А раз вони відображаються всі в одну точку, то оскільки будь-яка регулярна напівгрупа... Ой, я перепрошую, Тарас Онуфрович, пробуй дозвонитися. А то собі висилали? Так. Ні, я висилав. Я висилав один день тому, вівторок, 21 липня, 11:41. Ти в мене йдеш самим першим. Так. І всі вже тебе чекають. А може не на ту адресу. Давай я тобі ще раз перешлю. Я ще раз тобі перешлю зараз. Секунду, я перепрошую. Я зараз тобі перешлю. Це моя помилка. Я тобі просто пересилаю, Тарас Онуфрович, копію того листа, там є гіперсила. Я перепрошую, то моє хамство. Ну, надіюсь, що ти вже отримав. Ми вже почали говорити трошки. Я ще тільки почав. Ага. Угу. Я просто нагадую, так. Я тільки поки що нагадую, те, що було минулий раз, ми тебе чекаємо. Добре, дякую. Я перепрошую, була моя помилка, десь я, напевно, що Тарасові Онуфрійовичу не послав ссилку. Ви мене чуєте, так? Угу. Прекрасно.
Значить, і звідси що випливає? Випливає те, що образом, тобто останній факт це був такий, що в образі, образ інверсної напівгрупи при гомоморфізмі є завжди інверсна напівгрупа, оскільки вона містить один ідемпотент, то це вона є група. Це старий класичний результат, просто, бо це вже навіть для регулярних напівгруп виконується. Регулярна напівгрупа з одним ідемпотентом, вона група. Значить, тобто, що ми отримуємо? Тобто, ми отримуємо, що образ нашої напівгрупи S є під підгрупою в ідентичність. Тобто, це означає, що гомоморфізм H ж породжує групову конгруенцію якусь, ну, це H, я її позначу, на моноїді S. І є такий результат наш з Савчуком, який стверджує наступну річ. Якщо розглянути найменшу групову конгруенцію на напівгрупі S, яка містить, яка є під моноїдом і скінчені з цими стрілочками від N, і містить напівгрупу CN, то фактор по ній це буде адитивна група цілих чисел. Раз це є адитивна група цілих чисел, а будь-які гомоморфізми з інверсної напівгрупи в групу продовжується єдиним чином через фактор, через мінімальну групову конгруенцію, то звідси зразу ж випливає, що насправді образ ця наша напівгрупа, тобто образ напівгрупи S буде циклічною під напівгрупою іде. Ну і попередньо ми показали, що в напівгрупі ID лише є три максимальних підгрупи. Це або три підгрупи, так, які є циклічними. Це є або одноточкова, або Z2, або нескінченна циклічна група. Ну от і все це. Це просто було доведено в лемах 2.7 і 2.10. Ну як і наслідок ми отримуємо саме наше твердження для нашої напівгрупи. Тобто, в нас виходить такий факт, що між оцією напівгрупою нашою і нескінченість стрілочками від N, так, і напівгрупою C від N, всі гомоморфні образи, які там би не були, ці інверсні піднапівгрупи, що містять C від N, так, всі гомоморфні образи задовольняють цю властивість. А отже, сама напівгрупа і N нескінченість задовольняє цю властивість. Значить, ну і тут далі, як продовжити цей у випадку, якщо я беру будь-який, значить, майже монотонне перетворення натуральних чисел коскінченне, так, частковий об'єкт, як частковий об'єкт, то як її продовжити? Та продовжити будемо дуже просто, ми просто візьмемо, зафіксуємо якесь ціле менше рівне нуля число k, так? Значить, тут я перепрошую, тут якийсь в мене десь є ляп. А тут мало би бути, я перепрошую, оце k і n, це мало би бути одне те ж саме. Я не знаю чому, я зараз його виправлю, хай це буде. Ой, господи, ну відкривайся, не хочу відкриватися. Як це те ж саме? Мається на увазі, це мало бути К, я не знаю, чого я його позначив через... Я сумніваю, що це має бути К. Я перепрошую, зараз воно стане... Ти якраз визначаєш дію альфа Z на К. Значить... А, ні. Ну, я вибачаюсь, я щось як завжди не доглянув. Все тут нормально записано було. Значить, що ми робимо? Ми зафіксуємо довільне не додатні ціле n, так? І продовжуємо наше часткове відображення з натуральних чисел наступним чином. Все, що менше рівне n, воно переходить саме в себе, так? А якщо на додатніх, так, то в нас виконується ось така річ. Ну і область визначення, область значень так само ось таким чином визначається. Тобто область визначення нашого ізета, так, це буде область визначення альфа плюс всі цілі менші рівні за n. Ну тоді зрозуміло, що якщо ми маємо будь-яке таке
майже монотонне, то воно буде продовжити до майже монотонного z. І якщо воно там і коскінчене, в коскінчене, якщо воно монотонне, так само монотонне. І... Подождіть, Олег Владимирович. Перше, ось ти задаєш тут продовження. А чому не може так статися, що кашка, вона одночасно менша рівна за n і сидить в домі альфи? Менше рівне. Справа в тому, що ми беремо недодатнє. Ага, недодатнє. Добре. Ага, окей. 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 Угу. Ну і тут насправді зрозуміло, що ми можемо брати не просто майже монотонні, а монотонні. І крім того, з цієї самої, такої самої конструкції зразу ж випливає, що ми можемо і брати, значить, оце є, дає можливість продовжувати і n-нескінченість, будь-який елемент з n-нескінченості, так, на і d-нескінченість. Ну, яким чином? Просто до оскільки є будь-який елемент альфа з n-нескінченість, він є, є сувом частковим, так, то ми на натуральних числах цей сув на області визначення альфа визначаємо таким самим чином, а на десь там дуже далеко, так, на від'ємних числах, починаючи з якогось елемента, ми просто цей сув продовжуємо. Ну, це зрозуміло. Чекай, можна легко запитатися, там та формула твоя, значення альфа від z від k, вона ж на перетинах має збігатися. Ні, ні, ключок тут висловлено. А тут немає перетинів. У нас n є менше рівне нуля. А-а-а. От чому вся річ. Тобто я беру... Зрозуміло. Ну і тут і зрозуміло, що якщо ми ось таким чином визначаємо, так, то наша, ми здаємо зразу відповідь на таке питання, що всі монотонні, так, з n продовжуються на всі, на монотонні z, так, всі майже монотонні з n продовжуються на майже монотонні z, мова йде про коскінченні, так, але хоча я можу якийсь елемент з і n нескінченості продовжити, ну, подібним чином, яким чином, область визначення нехай буде ось такою, так, область значення буде такою, так, але оскільки в мене і n нескінченість, всі елементи і n нескінченості, це просто суви звичайні, і більше нічого там немає, так, то я можу відповідно тут операцію якось продовжити. Але як життя показує, що, ну, це не буде насправді під напівгрупою. Там багато чого порушується вже зразу. Тобто, ну, це поки що все, по-перше. Прошу? Ну, навіть не буде ізометрією таке продовження. Чи ні? А ні, ізометрією буде. Воно буде частковою ізометрією, але справа в тому, що не буде зберігатися операції композиції. Стоп. Ти ж там пишеш, що все в тебе це є гомоморфізм. Так, але мова йде про те, про ці дві напівгрупи тут, про цю напівгрупу, так, і про цю напівгрупу. Розумієте? А не про ін нескінченість. Мова не йде про цю напівгрупу. А мова йде про часткові ізотонні чи монотонні коскінченні перетворення. Лише про них мова йде. Тобто мова йде про те, що у випадку, коли є монотонні або майже монотонні, то насправді наша напівгрупа вкладається туди. Тобто з n в z вкладається. Угу. В тебе в останньому рядку має бути bijections. B. То й в передостанньому. А, дякую. Bijection і в передостанньому має бути. В передостанньому забрати, приставити з передостанньому в останнє, іншими словами. Ага. Ага, дякую. Ну і відповідь на друге питання, яке поставив Тарас Внуфрійович, це чи існують скінченні
породжуючи множини і n нескінченність. Ну от перший факт є такий, якщо А є породжуюча множина моноїда і n нескінченність, так? Тоді А обов'язково містить хоча б два різних елемента з нашої цієї напівгрупи CN. Ну звідки це випливає? Насправді це випливає з такого факту. Якщо я беру возьму просто елемент альфа, як сув звичайний на одиничку, так? І коли я розглянути його просто будь-яке зображення як добуток елементів з множини А, так? То оскільки область визначення множина альфа – це є множина натуральних чисел, так? То просто з властивості композиції випливає, що область визначення альфа міститься в області визначення першого А альфа. І оскільки знову кожен елемент і n нескінченний є частковим сумом натуральних чисел, то ми просто отримуємо, що область визначення А альфа – це є множина натуральних чисел. Так? Ну і знову ще раз, використовуючи те, що всі елементи і n є частковими сумами, так? І просто розклад, що це n є напівгрупа, яка ізоморфна біциклічній напівгрупі, так? Ми отримуємо, що і один цей елемент цієї напівгрупи і n. А потім далі ми просто дуальним чином отримуємо, що якщо я маю розклад знову якогось бета через елементи b1, bj, так, то область значення цього останнього елемента розкладу так само буде знову натуральні числа. А оскільки знову бета є частковим сумом, так, то він буде якимось там частковим сумом, значить, там, чи оберненим до часткового суму натуральних чисел. Отже, ми отримуємо, що я теж саме міг і розглядати для АК, так? Це немає великої різниці. Тобто виходить так, що перший елемент і останній елемент мають таку властивість, що перший область визначення це є натуральні числа, а останній елемент це область значення є натуральні числа. А оскільки його область значення є натуральні числа, то зразу звідси випливає, що його область визначення, так, це просто якийсь сум натуральних чисел, ну, як обернений до АК в мінус першу. Значить, зрозуміло, що тут я опускаю той момент, що АК, це в мене є тотожнє відображення натуральних чисел. Ну, може, тут треба це зауважити, мабуть. Це треба зауважити, бо так воно не випливає, наскільки я бачу. Тобто, скажімо, треба показати, що ці два елементи, які ти вибрав, вони різні. От давайте я тут запишу і end alpha. Тобі тоді треба брати якісь неодиничні елементи. Дякую. Зараз це теж саме запишу. Можна припускати, що всі неодиничні, то й все. Там треба мати один неодиничний ззаду, а там один спереду. Я погоджуюсь. Що в нього так і написано? Сам бета in and бета йоти. Ну, свої ляпи можна лише побачити, коли ти починаєш читати особливо запис. Ну і перша річ, тут якщо мова йде про генератори, так, то зрозуміло, що якщо я візьму альфа і бета, це є множина, яка породжує моноїд CN, так? Але в той же час це не є єдина двоелементна множина, що породжує моноїд CN. Достатньо взяти альфа в степені N і бета. Ну чому? Бо якщо я на альфа в степені n домножу на бета там n мінус 1 раз, то вийде вже альфа, так? І так само і тут. Тобто там породжуючі елементи можуть бути достатньо різними. Но мене найбільше цікавить те, що обов'язково серед породжуючих елементів є хоча б два елементи з моноїда CN. Бо мені це далі буде потрібно просто для доведення.
Ну і надалі от про те, що говорив Олександр Віталійович в понеділок на семінарі про ці хвости, так? Тобто надалі, якщо я маю якесь натуральне число, так, то нескінченний n0, так, то нескінченний промінь, який починається з цього числа n0, так, я буду позначати ось так. Значить, і з того, якщо я візьму на півгрупу всіх майже монотонних, так, то там існує, то будь-який елемент, який я не зафіксував, то в нього існує таке найменше натуральне число, так, що належить області визначення, яка має таку властивість, що починаючи з нього, так, всі елементи лежать, всі елементи з області визначення лежать в області визначення, це найменше таке, так. І колись було доведено ще, що це вже давно ще з Чучманом, що такі, ну і це згадується у цих двох, кожній з цих двох робіт, це не зараз водиться, що кожен, для кожного гама є такий промінь, так, максимальний, так, що це є елемент на півгрупи С. Тобто це є звичайний сув якогось там от нескінченного променя, починаючи від цього числа, так? То це те, що як Олександр Віталійович як називав кінець. Ну, а все інше там доповнення до області визначення, так? Ну, будемо називати як там гепом, так, Олександр Віталійович? Угу. Ну, діркою можна називати. Прошу? Діркою можна називати. Ну, там ще є просто дірки. От в чому вся річ. Я от боюся. Ну, я буду називати його можна... шутером. Я його шутером українською. Я тут ніяк його не називаю, буду називати шутером, так? Значить, тоді що ми маємо? Значить, відповідно, ну, це насправді такі означення, які мені було потім ще будуть приглядатися, але я ще після того введу ще... Олег, назви його пористою частиною. Ну, пориста частина. Хай буде пориста частина. Чи пилок просто. О, а пориста пилок. Частина це розсипаний що? Пилок. О, це з дірками така штукенція. Так. Ну, тобто то, що там, от, починаючи з якогось, воно вже там є, так, і це є звичайне таке насичне. А то перед тим якісь дірками, так, бо насправді тут така ситуація. Якщо ми зафіксуємо якесь гамма, то вже n гамма d мінус 1 це є обов'язково дірка. Можна назвати дупло. Ну, хай буде. Хай буде. Тобто, да, хто як хоче, так і називається, я не маю іншого поводу. Ну і оскільки множина натуральних чисел, вона є цілком упорядкована, так, то зрозуміло, що існує найменший елемент для будь-якого гамма з цієї напівгрупи, найменший елемент області визначення, так. Я його буду позначати от так само, тільки знизу рисочка. Писати G сидить в N, дві крапки такі, що G сидить в дом гамма, це погана ідея. Ну, тобто, сам найкраще написати мінімум дом гамма, так? Да, Олег Владимирович. Так. Мінімум. Я дякую. А це там не треба ніяких дужок, нічого? Ну, мінімум множини. Це питання до Тараса Нуфрійовича. Ну, то я, так як написано, це нормально, мінімум множини. Ну, от так можна писати, так? Але, напевно, що в дужках треба дом гамма. Ну, можна в дужках. А в яких? Кругленьких. Кругленьких – це функція від множини. Ну, а мінімум – це є функція. Я думаю, і так достатньо зрозуміло. Краще не зловживати. Ну, як скажете. Я, наприклад, коли пишу мінімум від множини, я, скажімо, я просто пишу мінімум А, а не мінімум в дужках від А. Ну, хай буде. Значить, тобто мінімум області визначення нашого перетворення гами я буду позначати ось так. Значить, і надалі, ну тут трошки є один ляп, який мені, я тут трохи дурницю написав. Оце зрозуміло, що оці дві речі вони якось так по-дурному введені, але я їх буду просто використовувати надалі, воно в моєму випадку це буде нормально для моєї напівгрупи. Я може тут справді напишу, я буду використовувати лише нашу напівгрупу цю і n-нескінченість, то я це означу так, як мені потрібно. Тут голову Фені.
Тобто, мені тепер буде потрібно відповідно елементи наші елементи, які є образами цих і цих n-ок з рисочкою і n-ки без рисочки. І зрозуміло, що при вони визначені для будь-якої нашого в загальному випадку, але мене буде насправді цікавити знову лише наша напівгрупа, так? І зрозуміло, що тобто R іде, R це від range, від образу, так? Тобто N без рисочки це того хвостика початок, так, образу, так, образ того початку, і N з R з рисочкою це образ цього. Значить, ну і зразу звідси випливає такий факт, що оскільки наше будь-яке відображення гамма є частковим сумом, так, то ось така різниця для будь-якого елемента моноїда і нескінченість, вона є величина стала. Вже в випадку навіть монотонних це не так. Це можна, є багато прикладів. Ну і перший факт, який є такий достатньо простенький, такий факт, що якщо я маю будь-який елемент і n нескінченість, і елемент гамма з напівгрупи це n, то якщо я зліва чи справа цей дельта домножую на гамма, так, то оця різниця, ну я не знаю, як його там називати, шуфтом чи як, вона не може зрости. Ну, доведення є абсолютно нескладне. Якщо добуток є в cn, то це, то ця різниця дорівнює нулю. Якщо дельта і добуток гамма дельта не належить, так, то у випадку, коли... Це якось важко сприймається. Ну, справа в тому, що для cn в наші рисочка знизу і без рисочки вони збігаються. Там, в принципі, можна звести все до добутку ідемпотентів, то і все, тому що... Ну, воно, я так само колись про це думав, але в мене так вийшло. Тобто, ідея, зараз я перепрошую, візьму якийсь олівець. Де тут олівець? Це оцей, напевно, чи що? Я щось вже загепився. Тобто, ідея є дуже простенька. Доведення. Значить, якщо я маю якийсь CN, то мені достатньо розглянути, якщо я беру гамма, так, розглядати, оце є гамма, це є область визначення і область значень, так? То якщо в мене є гамма з області з CN, так, то він містить, починаючи з першого елемента, найменшого всі. І просто достатньо розглянути той випадок дельта, значить, це є дельта, так, і його область визначення. То зрозуміло, що якщо і для дельта n-ка є більша за n-ку гамма, так, то насправді зразу в нас, значить, то можливий такий варіант, що ця початок може співпасти з тим, так, і тоді оці дирочки, і тоді кількість цих елементів буде такою ж самою, так, чи більше буде. Якщо ж оці, цей початок буде набагато далі, так, то ці дирочки, що тут є, то їх може просто зменшити. Аналогічно так само доводиться у випадку, коли дельта і гамма. Це абсолютно є одинаково. Ну просто переписується в лоб, не задумуючись ні про що. Так, то якби ще знати, що я далі маю робити. Ага, ось. Тут просто... Звичайне переписування, більше нічого. Ну, просто звичайний рахунок, який показує, що це так робиться. Інші і доведення от, нескінченності будь-якої породжуючої множини, воно якраз висить на такому факті. Якщо я маю, якщо яка є довільне натуральне число більше рівне 2, так, і гамма і дельта є елементи напівгрупи і n нескінченість, що не належить cn, так, такий, що їхній добуток не належить, так, то і задовольняє ті умови, що той наш шуфт для кожного з тих елементів є менше за k, то тоді і шуфт добутку менше рівне за k. Ну, просто доведення абсолютно таке ж саме, як я і попередньо казав, значить, як воно робиться. Значить, розглядається, господи, щось не те взяв, а де тут той олівець?
щось. Я не зрозумів, де. А, то оцей олівець. Як тут олівець взяти, чи це? Він там має вилізти. А, ось є. Я... Ага. То є рядинка, рядирка. Резинка тобі. А то це отак олівець? Ні, в тебе все ще резинка. А олівець там такий намальований олівець, це резинка. Тобі там має вилазити інструменти. Ти з тих інструментів. Line, ти... Ну тут якийсь є лайн. А, така хвилька, хвилька. Візьми хвильку. Натисни. А, хвилька, ось є. Так. Ось воно. Зрозуміло. Тобто розглядається чотири випадки. Які випадки? Тобто я беру хвіст, так? От я беру, якщо гам. Ой, щось не те я написав. Ти просто за товсту хвильку, візьми тоншу хвильку. Ага. Якщо я беру. Перепрошую. Значить, я розглядаю гамма. Ой, знову жирне ти взяв. У мене щось сьогодні. Мене Остапа понесло на жир. Значить, я розглядаю гамма. І хвостик, так, отут в мене якийсь, це область значення гамма, і відповідно область визначення дельта, то є чотири варіанти на рахунок розташування. Тобто, це які варіанти, що перший варіант, що n гамма порівнює n гамма r порівнює n гамма дельта, він десь, він лежить десь ось тут, так? І відповідно ось так. Тобто початок цього, а тут початок хвоста і отак. Оце не рахується. І тут просто можна показати, що це виконує, це звичайний рахунок. Другий варіант, я просто ще раз, я початок гамма десь суну сюди, і знову показується, що воно не може збільшитись. Просто виявляється, якщо це не є елемент cn, тобто є таке натуральне число і в нулі, так, яке належить області визначення гамма, так, що переходить десь, от воно десь там в області визначення, якось там переходить сюди, а це переходить сюди. Відповідно, воно є найбільшим, так, яке стає початком нашого добутку. Ну і зрозуміло, що тоді це не зросте ніяким чином, бо вона є менша за початок в рейндж гамма. Ну і третій випадок, перепрошую, це просто треба посунути ці всі, просто гамма в нас є худіше, так, має меншу дірку, а дельта є, має більшу дірку. І ми отримуємо, що насправді все залежить від цього дельта, в цьому випадку за рахунок, оскільки ця дзюрка, це є менше за k, то ось ця дзюрочка, порівняно з тим, стає менше за k. Якщо ж в мене початок гамма лежить раніше, так, то в мене дзюрочку цю визначає саме дельта. Це четвертий випадок. І основний результат в цьому, він буде і полягати, що, я припрошую, може я трохи так по-дурному це говорю, але ну, я не знаю, як по-іншому краще це довести, бо це звичайні просто рахунки. Якщо у вас є якісь зауваження, то я готовий, то я слухаю, мені це найбільше дуже приємно. Ну і основний результат це є, що моноїд є нескінчений, не є скінченно породжений. Значить, доведення є дуже простеньке. Припустимо, що існує породжуча множина, яка складається з скінченної кількості елементів, так? Тоді зразу ж випливає з того нашого попереднього, з цієї леми, значить, де воно там у нас є. Лема 3.1, так, що якщо множина є порожня, то вона містить хоча б два елементи і n і cn, то зразу ж випливає, що значить, тих елементів є більше рівне, хоча б більше рівне трьох, так, а отже два якихось елементи належить cn, так, я тепер дивлюся то, що там залишилось, ту скінчену кількість елементів, так. Ці, не зменшуючи загальності, я зразу ж можу вважати, що вони належать до доповнення нашого моноїда CN. Оскільки їх є скінченна кількість елементів, так, то маючи їх, значить, я маю скінченну кількість елементів, там не знаю, скільки їх там є, так, то зрозуміло, що цей люфт, чи як його там називав, довжина цього люфта, так,
вона буде обмежуватись якимось числом k для всіх. Тобто існує таке число k, яке обмежує цей люк, так? І тоді я просто-напросто використовую оці три попередніх чи чотири попередніх леми, так? Що коли я перемножую елементи, які мають люфт менше рівне за k, так, то в мене ніколи не виходить елемент з люфтом, який більше за k. Але в той же час, якщо я розгляну просто такий ідемпотент, так, який має люфт там одинички і ще дуже-дуже чогось багато, так, тобто це люфт k плюс 1 воно виходить, так? Значить, ну, тоді я його не можу зобразити, як цей елемент не можу зобразити, як добуток оцих попередніх наших всіх елементів. Ну і це завершує доведення цього твердження. І наступний приклад, який був побудований, він показує, що насправді тут існують породжуючі множини, які не містять з такою властивістю, що породжуюча є множина з такою властивістю, що в ній є всі підмножини, як будь-яка підмножина, ну, що вона не містить мінімальної чи не породжується підмножини. Ну, як це робиться? Робиться це дуже просто. Значить, що ми будуємо? Ми будуємо, значить, таку породжуючу множину. Перша річ. Ми беремо цих два сули, це n, так? А далі розглядаємо наступний ідемпотент. Що це є за ідемпотент? Це ідемпотент, так? Які отут на катій позиції, так, і дзюрочка. І більше нічого. Значить, зрозуміло, що якщо я домножу на обернений елемент, ну, значить, це по-перше, це і породжуюча множина. Ну чому? Бо справа в тому, що оскільки кожен елемент і n, нескінченість, є частковим сувом натуральних чисел, так, то звідси зразу випливає, що він є звуженням якогось елемента cn. Якщо він є звуженням якогось елемента cn, тобто нехай це буде гамма, так, то мені залишається лише це гамма порахувати таким чином, щоб значить, я можу це гамма вибирати яким чином, що область визначення гамма починається саме з і оцим початку нашого початку нашого того елемента, який ми починаємо будувати, так? А далі там залишаються якісь дірочки. І я тепер ці дірочки, які там залишилися в тому суві, так, він це є сув, отут є ці дірочки, я просто вибиваю ці дірочки, вибиваю цими ідемпотентами епсилон к. Ось таким чином. Ага. Значить, чому ця множина не має найменшої породжуючої множини? Ну, та причина дуже простенька. Дивіться, от просто, так, я зараз перепрошую, витру. Причина є дуже простенька. Якщо я маю, от я маю так, множину от на третьому місці, так? І все вибилося на трійці, так? І я маю те ж саме тотожнє відображення, але на четвертому, так? Справа в тому, що я просто можу посунути його альфа, чекайте, чи може тут в мене помилка є зараз, я просто можу оцю посунути на один крок вниз, і це на один крок вниз, так? Значить, тобто оберненим до альфа домножити, так? Тут просто я дурницю написав, тут має бути бета, і тут має бути альфа, так? Якщо я посуну на один крок вниз, так, то в мене вийде оцей ідемпотент ось цей. Тобто зліва і справа я домножу на ці дзюрочки, в мене вийде цей ідемпотент. Тобто отут, перепрошую, тут має бути бета. І тут має бути альфа, не знаю, що я написав. Це зрозуміло. Ну і це є формально все.
Ну, добре, ти показав, що ось ця множина А не має мінімальної підмножини генераторів. Ну, причина... А взагалі така множина існує? Ну, от я не знаю. Я от на це я взагалі не знаю, чи існує мінімальна множина генераторів. Не знаю. Я поки що відповідь на це питання не знаю. Я про це думав, але я не знаю. Олег Володимирович, тут таке питаннячко. А чи правда, що кожна скінченно породжена піднапівгрупа у тої штукенці сидить в три породжені піднапівгрупи? В три породжені цієї напівгрупи? Ну так, ну типу ж там кожна скінченно породжена у нас сидить в три породжені, і конкретно породжені альфою, бетою і одним з тих от епсилон кашок з досить великим К. Щось я сумнюю, хоча хто його знає. Ні, ну, ну цей... А чому тебе Сашенька сумнівається, якщо ну, це так? А, Тарас Онуфрич, там така є ситуація. Якщо якась кожна скінченно породжена, ти маєш на увазі кожна скінченно породжена множина, так? Кожна скінченно породжена піднапівгрупа, насправді вона міститься в три породжені піднапівгрупи. Або кожна... А, міститься, не обов'язково співпадає. А, так, міститься. Ага. Тобто, якщо взяти достатньо велике К, то там... То воно його справа в тому, що, Тарас Онуфрич, ти маєш на увазі, що якщо кожна скінченно... та ніфіга не буде. Ну, то чому? То має бути. То твоє доведення, воно саме це і робить. Ти береш скінченну кількість генераторів. Я або не почув питання, та скоріше всього, що так воно і є. Я зрозумів. Так, бо я просто не зрозумів питання. Тобто мова йде про те, що якщо я маю піднапівгрупу, яка є скінченно породжена, так? Так. Чи вона міститься в напівгрупі, піднапівгрупі, яка породжена трьома елементами, так? Саме так. То мабуть, що так. Наприклад, в кушці раціональні числа, вона є нескінченно породжена, а там кожна підгрупа міститься... Ну, чи в однопородженні, чи в двох, в залежності, чи ти сприймаєш це як напівгрупу, чи як групу. Ні, ну ти, ти маєш на увазі, ну, цей HHN теорема, так? Що будь-яка зліченна лежить в двопородженні, так? Ні-ні-ні, ну, то, що лежить в двопородженні, якісь там, це є одна справа, а тут мається на увазі, що конкретно оце твоя напівгрупа. Вона має таку властивість подібну до раціональних чисел. Раціональних чисел. Ну, це випливає з співвідношень. Тобто беремо довільну скінченну підмножину, що породжує цю напівгрупу. Кожен її елемент породжується породжується альфа, є добутком альфи, бети та якихось епсилонів. Ну так. Ось степені цих квадратів. Ні, Тарас Онуфрич, відповідь неправильна. Яка саме неправильна? Значить, дивися. Сашенька вже для доведення. Значить, дивись, яка річ. Значить, ти береш скінченно породжену, так? Ти так. Береш просто ідемпотенти. Ну? Ти береш ідемпотенти, так? Ну, тобі треба, береш 100 ідемпотентів таких, такого типу, який я зробив, так? Ну? Ці ідемпотенти, якщо мова йде про мінімальну породжену, то це не так. Але якщо, зрозуміло, якщо існує якась там породжуюча, так, скінченно, так, то це так. Ні, підтвердження, що будь-яка скінченно породжена піднапівгрупа сидить в три породжені піднапівгрупи. Всього-навсього тільки це я кажу. Ну... Я не говорю, що будь-яка скінченно породжена є три породжена, бо дійсно на рівні ідемпотентів там є ця, як його, ну, напівградка, вона очевидно... Ну так, я погоджуюсь, так. Будь-яка скінченно породжена, просто, так, я погоджуюсь, я доведення бачу, я зрозумів це так. Просто така певна алгебраїчна властивість напівгрупи. Я не знаю, що з неї можна витягнути, але вона є. Я погоджуюсь абсолютно. Ну, є, але це мені нагадує ці, скажімо, прюферові групи, що там... Ну, та. Тої прюферові, кушки, там багато таких є, такого типу. Це і ранг фактично, розумієш? Ранг 2, 3 чи щось такого типу. Ця напівгрупа має як наслідок. Угу. А, я погоджуюсь. Я просто зразу питання не зрозумів, поставилось. Угу.
А скажи мені, Олеже Володимировичу, ще, ну тут в тій науці таке поняття, як аменабельність, скажімо, там якісь інваріантні міри, або ще якась біда. Ну, щось з інваріантністю поганенько. Ну тут якось ми до того не брали. А, ні-ні-ні, Тарас, ну це я скажу. Це я скажу, я читав, здається, статтю чи Хінмана, чи ще когось, там вони щось таке пробували робити, я можу її знайти і вам вислати, якщо треба. Щось таке робили люди. Тобто ж там міра існує, чи не існує, чи як воно цікаво? Я зараз не скажу, я можу знайти статтю і вислати вам. Угу. Ну, за той час я ще тут випробую. Ну, бо, наприклад, на отому іде нескінченність, стоїть напівпряма сума, так? Групи тої от відомо якої, та група вона має інваріантну міру, до речі, бо вона є віртуальна. Віртуальна, яка там, Абелова, як вона називається? Віртуальна циклічна. Хоча віртуальної Абеловості теж вистачає. Там вона, в всякому разі, аменабельна, так? А та напівградка, по-моєму, вона якось взагалі байдуже стосовно. От чи зараз як воно є? Ну, себто питання, чи існує інваріантна, тобто мало бути скінченна дитина міра. Ну, я можу пошукати зараз цю статтю. Угу. Зараз. Спробую. А там ще з тими ростами, Олег Володимирович каже, що це робила Ведущак, доводила, що вона має експоненційний ріст, так, і та теж, так. Має експоненційний ріст, оскільки вона там порожується одною дзюрочкою, так, і двома сумами. Дуже добре, розумієш, а діло в тому, що раз в тому контексті питатися про міри природні, тому що експоненційний ріст погано себе згоджує з мірами. Так. Хоча він не виключає міри, але просто, ну там є теорема в теорії груп, що якщо ріст субекспоненційний, тобто слабший, ніж експоненційний, то групи аменабельні, вони мають варіантні міри. Хоча існують групи, по-моєму, експоненційного росту все ще з інваріантними мірами. Мені прикладів не приходить до голови. Я вже, здається, знайшов. Ага. Зараз. Чекайте. Так. Зараз Свісличок доходить до чату. Ось, здається, ось ця стаття. І де ж вона? А ти можеш її відкрити цим, як його? Відкрити його, як називається? Акробатом? Я ж відкрив. Ну, і що ти відкрив? Ну, ти просто кожному вислав, а Я зараз просто її туди мав щось розшарити, так, ось воно. Зараз. Ось воно. Ні, це не то, перепрошую. Зараз я розшарю те, що треба. Бо я тут не дуже... Він unregistered. А во є density, во є, оце є стаття. Density in arbitrary semigroups. Heidman. Може збільшити трошки. На початку вони тут пишуть про аменабельність, наскільки я пам'ятаю. Щось подібне. Ну, починається ця штучка. Ось, і далі там починаються ці фольнеровські чого там, сітки чи ще щось. А на цих от біциклічних, як там справи з тими інваріантними мірами або субінваріантними? Я не бачив ніколи. Я зараз попробую тобі це вислати, так? Не знаю, як це вислати, правда. А, в мене ж пошта є. Я зараз трасону прийшти, це перейшлю поштою цю статтю. Угу. Бо там, ну, ті всі міри зводяться до фельнерівських послідовностей, а фельнерівські послідовності такі майже інваріантні при сувах. Е,
Я тобі вислав на пошту. Угу, дякую. Да, це все дуже цікаво, Олег Володимирович. Ну, я думаю, що це на цьому вже і варто Савчукові закінчити, оскільки це наша спільна доповідь вважається, він там зараз не може бути присутнім. Ага. А ну я кину інваріант семі, інваріант межер і біциклік семі груп, що воно дасть. Чи ну, хтось таке робить? Я скажу чесно, я щось десь в якомусь тексті, там де розглядали інваріантні, так, то я десь щось бачив. В розумінні тому, що цей бачив, в тому розумінні, що хтось там щось робив, розумієш? Угу. А що там було? Є, я не можу. Є. От я статтю знайшов, вже знайшов, причому, в якій є якась там аменабельність правдива, і приклад 4.9 каже, що біциклічна напівгрупа є правдиво аменабельна. Зараз я можу... Ну це якийсь або такий був Лау Томінг. Ну я зараз її можу шарити, якщо хочете. Є. Ну, будь ласка. Так? Я не знаю, як тобі дозволити. Як мені дозволити? Ну, дозволю. Мультиплай, все, я дозволив. Всі можете розшарити. Мультипл юзерам шарнути. Шарнутися, так мовити. Зараз, секундочка. О. Ну, ось я знайшов тільки що. В інтернеті от є example 4.9. The bicyclic monoid is fairly amenable, щоб це не означало. Значить, да, тепер якась тут всяка єрунда, бачите, є про якісь банди. Вони пропонують оцю фольнерівську сітку. Ну та добре, добре, ну то природні насправді. Але це просто йде мова про якісь оцей fair amenability for semi group, якийсь Джос Депре, університет Тасманії, це ясно, де? Австралія. Ой-вей. Є узагальнює групову amenability and follows from polymer type condition. Якщо напівгрупа ця, як він там називалася, вона біциклічна, якщо є, ну тоді далі йде Гутіківщина. Гутіківщина каже, якщо щось вірно для біциклічної групи, то воно повинно бути вірно для всіх її. А ще можна голосніше говорити, бо я дуже погано тебе чую. Я кажу, що якщо тут є щось для... А, де я не фон чортів. Якщо щось вірно для біциклічної групи, я кажу, що Гутіківщина як теорія. Ну, це, мабуть, один з основних принципів Гутіківщини. Так, все, що твориться для біциклічної групи, мусить творитися для її родичів. Такий принцип? Ну, не знаю. Ну, скоріше, це треба спробувати узагальнити на її розширення, узагальнення, розширення та розширення, узагальнення. Про що я кажу ж, бо ну, тобто тут, якщо є поняття оця аменабельності, а є відомо, що для біциклічної все хорошо, ну, то тут далі, згідно з загальною філософією Гутіківщини, має далі йти широкий екскаватор, який починає цей, все згрібати. Угу. Таке. Угу. І то є якась стаття, до речі. А, здається, це є означення 2.4 цієї ще аменабельності. Є, так. Можете подивитися, що це таке, я тоді сяду подивлюся. Якщо би можна було просто дати координати в чаті чи де. Вона... А ось тут написано координати, архів 13.10.55.89. Це добре було би, але я цього не запам'ятовую. Зараз я кину в цей. Ну просто зараз в чаті, то легше скопіювати. Зараз кидаю в чат, нема проблем. Зараз, де ж ти чат подивився? Я, здається, запам'ятав. От он. 13.10.55.89. Угу. Дякую. Ну, що тут якась така насправді виходить ситуація класична по Леніну. Ну і по Михайлу Михайловичу Зарічному теж. Mm-hmm. Про невичерпність електрона. Так. Ну, цей чувак його вже навіть опублікував в Journal of Algebra.
Ну, тут 2015 писали. Час, блін. Journal of Algebra за 16 рік. Угу. Ну от, йому стало бути, рік зайняла публікація. Є. Значить, звідси випливає, що це все, що ми ж не просто так робимо. Це далеко не просто так. От хтось має захищати кандидатську в результаті, хтось доктор. У мене поки що все. Угу. Ну добре, тоді ми всі від імені учасників семінару, а тут є реакції. Є реакції, ось вони. Реакції тут тільки дві. Ну, дві, то дві, там, звичайно, так, емоції більше. Бурні аплодисменти, продовжительні аплодисменти, бурні продовжительні аплодисменти, переходящі в овації. Дякую. Ну, так, ми тільки дві реакції. Готуємося до великого семінару. Ой, вей. За півгодини, якщо маєте здоров'я, бажання, запрошую на арифметику ординалів. Угу.